Вітаю! Це «Твій дім» – програма, яка порадить, як навести лад не тільки в квартирі, а й в усьому будинку. Як багатоквартирному, так і приватному. Дивіться у фінальному випуску програми. Чому в середині 90-х у Києві виник квартал ОСББ? Історія першого об'єднання співвласників та першої термомодернізованої багатоповерхівки. Скільки платять за опалення мешканці енергоефективних будинків? Рейтинг лайфхаків нашого експерта з ефективності. Це Харківський масив, найбільший столичний спальний район. А це один з його кварталів. Тут майже всі будинки зведені у 90-ті роки. Здебільшого панельки ще радянських типових серій. Незвичною виглядає тільки тутешні двори. Прибудинкова територія, як правило, огороджена на в'їзді, ворота або шлагбауми. Камери спостереження на під'їздах та парковках. Доглянуті спортивні та дитячі майданчики. А кількість дерев та кущів говорить про те, що влітку тут все потопає в зелені. В чому ж секрет цього кварталу? Секрет у тому, що тут майже в усіх будинках ОСББ. В цьому кварталі їх аж 20. Створені вони давно, ще в 90-х. В той час будівництво у Києві тільки оживало після розпаду СРСР. Житло почали зводити за кошти населення, а вимогою здачі будинку в експлуатацію було створення об'єднання співвласників. Це передбачала постанова Кабінету міністрів, яка діяла нетривалий час. І саме в цей період було завершено будівництво цього кварталу, зокрема і цього будинку. А так виглядає пульт управління ОСББ «Осокорки Київ». На монітори виведені 30 відеокамер, встановлені у дворі, в під'їздах і ліфтах. Черговий бачить все, що відбувається, навіть уночі скрізь стоять світлодіодні лампи з датчиками руху. Водночас в цій кімнаті і диспетчерська. Тут приймають всі заявки від мешканців. Про те, які модернізації зробили у сусідніх будинках, розповім пізніше. А зараз історія першого в цьому кварталі ОСББ. Цей будинок також був збудований всередині 90-х та став одним з перших інвестиційних будинків. Тобто був зведений за кошти майбутніх власників квартир. З моменту заселення і по сьогоднішній день тут ОСББ з символічною назвою «Перший будинок». Майже чверть століття головою правління об'єднання є Михайло Кальтагейсер. Доброго дня, пане Анатолій. Вітаю вас. Власне, хочу почати з першого питання. Як так історично склалося, що у вашому будинку виникло одне з перших ОСББ в Києві, а скоріше всього і в Україні? Коли будинок був побудований, і люди отримали документи на право власності на квартиру, і нас зібрали, і нам об'явили, що ми повинні створити в своєму будинку ОСББ, бо ми другим якимось чином не зможемо цим будинком управляти. І, до речі, на тих зборах, коли ми створювали, так, це така іронія долі. Я був єдиний, хто був проти створення об'єднання. Тому що я вже тоді розумів, наскільки велика відповідальність. Але коли все ж таки ми створили, то я як людина, яка звикла приймати активну участь в цих процесах, які мене безпосередньо стосуються, був обраний до правління цього ОСББ і згодом через деякий час очолив це ОСББ. Тобто 22 роки майже я займаюся цією справою. А, власне, які найбільші проблеми були на перших стадіях саме налагодження роботи? Адже на той час це повністю новий механізм, де ви банально шукали електриків, сантехніків? Дуже слушне питання. Перші роки ми уклали вже як юридична особа угоду з звичайним нашим ЖЕКом Дарницького району. І декілька років цей ЖЕК виконував всі роботи по утриманню нашого будинку. А потім ми зрозуміли, побачили, що ми цілком можемо самостійно виконувати ту роботу, яку виконує ЖЕК. І ми в 2000 році розірвали ці стосунки з ЖЕКом. А чи важко було договірні відносини з монополістами налагодити? Адже це і для них теж щось нове і невідоме тоді було. Так, це, мабуть, це одне з самих складних було питань.
побудувати справедливі договірні відносини з монополістами. Ну, я вам приведу приклад. Наш будинок перший, який був обладнаний будинковим лічильником теплової енергії. І коли ми хотіли укласти договір на оплату за теплову енергію по цьому лічильнику, то нам Київенерго відмовляло. І аргумент, що у них є на центральному тепловому пункті лічильник, який теплопункт обслуговує 8 будинків. Зараз все це змінилося з точності до навпаки. Ви згадували про лічильник тепла, тож хотів би запропонувати продовжити розмову в теплопункті, власне. Ви згадували, що у 2000-му пішли від ЖЕКу. Так. Чи важко було налагодити обслуговування внутрішньобудинкових мереж? Де шукали спеціалістів, теж на той час же не густо ОСББ було. На той час ми, в принципі, вже розуміли всі виклики і як організувати ці процеси. На першому етапі у нас був власний сантехнік і власний електрик. Потім ми зрозуміли, що ця схема досить ризикована, тому що часто відбувалися моменти, коли потрібна терміново допомога сантехніка або електрика, але людина відсутня в даний момент, оскільки вона була одна. І ми уклали угоду з приватним підприємцем, у якого є штат великих сантехніків і електриків, який обслуговує багато будинків, близько там 40-50 будинків. Таке питання. Після встановлення власне лічильника тепла, чи почали впроваджувати якісь енергоефективні заходи, тобто дбати вже власне про економію? На той момент різниця між нарахуванням за проєктним навантаженням і за лічильником складала близько 30%. Тобто це суттєвий відсоток, і ми абсолютно не хотіли це переплачувати. А далі ми почали оцінювати, що взимку так Київенерго давала теплову енергію такої якості, що взимку її не вистачало, а в міжопалювальний період, десь на початку опалювального сезону чи в кінці, вона була зайва, тому що було в квартирах жарко. І цей процес, він був нерегульований. І тому в 2008 році ще, одним із перших, ми задумалися, а як же цим процесом регулювати. І ми встановили такий на той момент, на той час досить простий, дешевий українського виробництва погодний регулятор. І відповідно додаткова економія від того, що ми платили за лічильником, складає в залежності від погодних умов, це 10-15% ще додаткова економія. Хотів би запропонувати продовжити розмову про енергоефективність та стан будинку на вулиці. Таке питання. З якого моменту будинок почав потребувати якихось суттєвих ремонтних робіт, в тому числі капітальних? Як у вас це просувалося? Ми повинні були займатися з першого дня. Угу. Перший виклик, який перед нами стояв, це реконструкція покрівлі. Ми у всьому будинку поклали плітку. І, в принципі, з першого дня якісь там двері, домофони, потім, як я сказав, там погодний регулятор. Ми замінили всі засувки і всі вентиля на стояках. Світодіодні світильники, які ви бачите в під'їздах, ми ще в 2013 році, одним із перших, ми закупили. І на сьогоднішній день ми споживаємо електроенергії в половину менше. Теплової енергії ми зараз споживаємо 50% від тієї плетні, які платять за відсутності лічильника. Потім, в 2015 році, ми частково утеплили будинок і провели велику роботу по заміні вікон і дверей в під'їздах. В 2017 році ми розпочали такий ремонт на перших поверхах, в під'їздах, де обліцювалися кахельною пліткою. Я можу, в принципі, з певністю сказати, що на сьогоднішній день наш будинок виглядає набагато краще, ніж він виглядав в 95-му році. І за технічними параметрами, і за якимось естетичними. А як фінансуєте всі ці роботи? Чи суттєва різниця по розміру от внеску на утримання будинку порівняно там з жеківцями? Ви зараз будете здивовані. На сьогоднішній день в нашому будинку розмір внесків на управління нашим будинком і прибудинковою територією складає 2 гривні 58 копійок. Коли в ЖЕКах комунальної власності сьогодні близько 6 гривень, а в деяких ЖЕКах там 8-12 гривень. Чому секрет?
Секрету нема, ти не красти гроші і ефективно їх використовувати. Це простий секрет. От. Звичайно, у нас це потребує якогось напруження штату, звичайно, тому що ну, фактично я в одній особі і інженер, і управлінець, і десь людина, яка обслуговує лічильник, от, яка здає ці звіти. Крім того, у нас є деякі додаткові доходи. Ну, по-перше, це доходи від орендаторів і провайдерів. От. Це невеликі, але все одно це йде на зменшення наших платежів. Це доходи від... У нас є резервний фонд. Він на депозитному рахунку в банку. І таке вже підсумкове питання. Що б ви, виходячи з вашого досвіду, могли порекомендувати тим, хто тільки хоче створити ОСББ або на ранній стадії роботи знаходиться? Ну, звичайно, головним питанням є знайти особу, яка буде тягнути з цього воза. Це звичайно. Не боятися складнощів, тому що зараз, я вже казав, спільнота ОСББ – це 28 тисяч будинків. Це майже 6-8 мільйонів мешканців в цих будинках. Тому цей процес іде. Дякую за те, що поділились вашим досвідом та за участь у нашій програмі. Будемо раді вас бачити ще раз. А ми повертаємося до київського кварталу ОСББ. Він з'явився на цьому спальному масиві столиці ще у 90-ті. У ті роки умовою здачі будинку в експлуатацію було створення в ньому об'єднання співвласників. Так тут виникло аж 20 ОСББ. Одне з них – 9-й вал. Тут проводять активну модернізацію будинку. Це помічаєш одразу, як тільки потрапляєш у під'їзд. Світлоодіодні лампи з датчиками руху. У минулому році вони зекономили співвласникам 93 тисячі гривень. Нові енергозберігаючі вікна і двері. На їх заміну об'єднання витратило майже 84 тисячі гривень. Ці витрати вже компенсувалися економією на опаленні. Додають до економії термоізоляція даху, трубопалення та утеплення торців фасаду. Ось в таких кімнатах в усіх під'їздах організували пункти збору вторинної сировини. За здачу такої сировини вже отримали понад 10 тисяч гривень. А ще більше зекономили коштів на вивезенні сміття за рахунок його сортування. А в цій 16-поверхівці знаходиться ОСББ «Скарб». Тут поступово утеплюють фасад. Торці зробили за власні кошти. Решту завдяки участі в міській програмі 70/30. Завершити термоізоляцію стін планують цього року. Навели тут лад і всередині будинку. За свій рахунок зробили ремонт в коридорах та ліфтових холах. Місто свого часу допомогло з ремонтом сходових клітин та даху. У під'їздах встановили світлодіодні лампи з датчиками руху. Тепер на 30% менше платять за електроенергію. Це індивідуальний тепловий пункт. Тут встановили автоматику з погодним регулюванням. Це дало можливість зменшити в цифрах в платіжках за опалення з 25 до 17 гривень за квадратний метр. Ну а далі пропоную вашій увазі рейтинг найбільш суттєвих змін в будинках, які побачила наша програма після створення в них ОСББ. Тернопіль. Коли ми вперше завітали до цього будинку, тут у розпалі був конфлікт з колишнім ЖЕКом за доступ до технічних приміщень та документи на будинок. Протягом 6 місяців ОСББ розпочало повномасштабну роботу та утеплило торці будинку. Київ. До цього будинку ми потрапили тоді, коли правління новоствореного ОСББ виявило, що ЖЕК прихопив з собою частину інженерного обладнання та навіть один з будинкових лічильників тепла. За рік тут перевтілилася прибудинкова територія, було відремонтовано теплопункт, замінено освітлення в під'їздах. А частину спільного майна ОСББ здає в оренду, щоб отримати кошти на розвиток будинку. Вінниця. У цій багатоповерхівці новостворене ОСББ одразу взялося за термомодернізацію. В результаті будинок повністю змінився. Тут утеплили фасад, замінили вікна та двері і зробили ремонт в під'їздах. Далі у фінальному випуску програми – історія першої термомодернізованої багатоповерхівки. Скільки платять за опалення мешканці енергоефективних будинків? Рейтинг лайфхаків нашого експерта з ефективності. Це лісовий масив – спальний район на околиці Києва. Тут теж є унікальний квартал. Ось цього місця відкривається найбільш енергоефективний пейзаж в Україні.
Дивіться, за моєю спиною повністю утеплена дев'ятиповерхівка. Термоізоляцію фасаду співвласники провели за власні кошти. Витратили на це понад 670 тисяч гривень. А ще замінили всі вікна в під'їздах. Теж за свої кошти. Поруч ще одна багатоповерхівка. Тут намагаються не відставати від сусідів. Теж утеплений фасад, замінені вікна. Всередині зроблено ще більше. Повністю відремонтовано каналізацію та електромережу. А ще тут економне світлодіодне освітлення, нові ліфти та відремонтовані під'їзди. Ось ще один сусідній будинок. Фасад у нього поки не утеплений, тільки цоколь. Однак є і індивідуальний тепловий пункт з подним регулюванням, і енергоефективні вікна та двері в під'їздах. Є чим похвалитися і ще одному будинку, який знаходиться через дорогу. Типова радянська панелька перевтілилась. Фасад утеплений мінеральною ватою. Система опалення повністю модернізована. Встановлено ось такий індивідуальний теплопункт з погодним регулюванням. Є тут і циркуляційні насоси та балансувальні клапани, які дозволяють вирівнювати температуру по стояках. В результаті власники квартир платять на 40% менше, ніж сусіди. Про унікальний квартал ще продовжу розповідь. А зараз історія одного з перших в Україні термомодернізованих будинків. Ніжин. Тут знаходиться перший в Україні термомодернізований будинок. Він повністю перевтілився 10 років тому. Роботи були проведені за ЕСКО-механізмом. Тобто власники квартир нічого не платили. Кошти у модернізацію будинку вклала приватна компанія, а отриману на опалення економію вона забирала собі, щоб повернути інвестиції. Чи виправдав себе на практиці такий механізм? Та як зарекомендували себе енергоефективні технології за 10 років експлуатації? Дізнаємось у голови правління ОСББ. Власне, перше питання стосовно того, коли та як у вашому будинку було створено ОСББ. Ну, взагалі-то наш дом був не ЖЕКовський, а ЖБК. Угу. Тобто люди построили за свої денежки, це все, це було немножко проще. Но з годами ЖБК оказалось безправним, і все так як того. Законов не издавали нових, і ми вирішили створити ОСББ. А чому ви вирішили? Поганий стан технічний був, проблеми? Ну, так сказати, це ж порядка 30 років вже було дому. А тут підвернувся доволі таки случай, раз в житті, який буває. Отобрані було кілька домів, вони відсіялися. Здесь в Нежині і в Бердичеві. Бердичев весь відсіялся, а у нас він вроде как пошел. Вложено было очень много сил. Лично я, например, тоже не складывалось. Люди не верили. Ну как это? Как это вот? Платить надо? Та не до надо. До сих пор мало кто верит в ЕСКО. Платить не надо. Как это не надо? Вот это весь вопрос. А платить не надо было просто. Мы взяли 3 года. Холодный, теплый, такой средненький. Посчитали количество гигакалорий, потребляемое в год. Получилось 864 гигакалории за отопительный период мы тратили. Вот. И обязались в течение 10 лет, не глядя на счетчик, оплачивать эти 864 гигакалории. То есть мы будем, так, по договору было не платить уже теплосети, а ЭСКО-центру, а те с теплосети рассчитываются. То есть чем лучше они сделают, тем качественнее, да? Тем больше будет разница, тем больше они получат. Вернее, быстрее погасят тот кредит. Когда вот эти, я собрал 75% подписей, хотя в ОСББ решается все простым большинством, но тут 75% требовалось. Сделали энергоаудит. Аудит. Тепловизор привезли, все, посмотрели, где, что, то есть какие у нас огрехи. Потери были колоссальные. Двери очень сильно, окна. Окна в квартирах, окна в подъездах, крыша. Что еще? Вот 10-сантиметровым пенополистиролом это все и утеплено. На тот момент это самые лучшие материалы были. Было принято решение теплопункт заменить полностью. А какой была вартість проекта тоді? И який розподіл фінансування? Значит, я вам скажу так. Вот эти 864 калории мы оплачивали. И меня не интересовало совершенно, сколько это стоит, поскольку ни ОСББ, ни
Люди за это не рассчитывались. Совершенно. Мы платили по среднему, и все. 10 лет так обязались. Никаких добавочных денег мы ничего не вносили. Вот. Поэтому, честно говоря, я даже не знаю этой суммы. Хотя они, наверное, и говорить не хотели, но это уже их не проблемы. Нам это как-то совершенно все равно было. Хотів би запропонувати продовжити розмову вже про досягнуті результатів в серці кожного будинку в теплопункті. Можемо туди прийти? Звісно, можемо. Власне, питання, які результати дало встановлення індивідуального теплопункту? Що перше відчули? Ну, давайте так, візьмемо 16-й рік. Ми потребили 600 гігакалорій. Не 864, як розрахували, а 600. Це 30% економії. Власне, питання стосовно співпраці з ЕСКО-компанією, яка у вас була. Чи будинок ще платить їм, чи вже контракт закінчився? Яка ситуація на сьогоднішній день? Ну, тут ми попали, як сказати, під роздачу, або як можна, як хочете, говорите. Получилось, що кредит банк давав ЕСКО-центру в євро. Євро підскочило. Вот. И ЕСКО-центр стал неспроможным платить даже проценты. Практически он становился банкротом. И в итоге они держались очень долго, карабкались, ногтями цеплялись, но, ну, чтобы отбить это все. За 10 лет это должно быть не только вернуться, а расчетно должно быть и прибыль у них. Вот. А получилось, что через 8 лет они мне написали письмо, слезно просили расторгнуть проект. Але, власне, и утеплення, и система опалення все залишилось? Не, ну, согласно договору, все поставлено, если не расторгают договор, то остается нашим на любом этапе. Оно наше так и осталось. Никаких претензий к фирме «ЕСКО-центр» у меня нет, кроме сожаления. І, власне, таке вже фінальне питання підсумкове. Що б ви ще могли порадити тим головам правління ОСББ, які тільки хочуть зайнятися питаннями енергоефективності, от виходячи вже з 10-річного досвіду? Знаєте як, взагалі-то я председателем 15 лет. Уже опыт є моє. Но самое главное – это поддержка людей. Если вы хотите что-то сделать, надо создавать. Я бился головой один, и это было неправильно. Вот. Провел этих 150 собраний один, в подписи собирал, убеждал людей и все прочее. Это неправильно. Надо создавать группу, которая пойдет по людям, и группу, когда больше людей, доверия больше. Що ж, дякую за те, що поділились вашим досвідом та за участь в нашій програмі. Та ні, я буду щаслив, якщо всі дома в Україні будуть енергоефективні. А ми повертаємося на лісовий масив столиці. Тут знаходиться унікальний квартал, в якому зосереджена чи не найбільша в країні кількість термомодернізованих будинків. Один з них – ось ця панельна дев'ятиповерхівка, збудована ще у 1970 році. Зараз її не впізнати, вона майже повністю утеплена. Термомодернізація кардинально змінила не тільки будинок, змінила людей, які тут проживають. Вони навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Тому на загальних зборах вже третій рік поспіль голосують за участь у міській програмі 70/30. В результаті за кілька років тут з'явився повний енергоефективний пакет. Утеплений фасад, ІТП, світлодіодне освітлення та нові вікна-двері в під'їздах. За термомодернізацією цієї 16-поверхівки спостерігаємо вже третій рік поспіль. І кожного разу нові плани. Нещодавно тут провели повний енергоаудит. Висновки фахівців помістилися аж на 40 сторінках. За енергоефективністю цю панельку віднесено до 5-го класу Е з наявних 7. Згідно закону про енергоефективність будівель, наявність такого сертифікату обов'язкова, якщо ОСББ хоче брати участь у міських та державних програмах. Які ж результати може принести термомодернізація на практиці, дивіться у рейтингу будинків з найнижчою вартістю опалення. Луцьк.
ОСББ у цьому будинку свого часу взяло найбільший теплий кредит в Україні та провело повну термомодернізацію. Вартість опалення тепер більш ніж у два рази нижча у порівнянні з середнім тарифом по місту. Тернопіль – термомодернізований будинок з індивідуальним опаленням. За обігрів квартир тут платять майже у два рази менше, ніж по місту. Більш ніж у півтора рази менше за опалення платять і мешканці цього будинку у Харкові. Фасад тут ще не утеплили, однак індивідуальний теплопункт вже встановили. А це Запоріжжя. У цій багатоповерхівці відсоток економії аналогічний. У будинку встановлено сучасний теплопункт та енергоефективні вікна і двері. Частково утеплено фасад. І на завершення передачі наша рубрика «Твій дім. Практика». Це був фінальний випуск третього сезону програми «Твій дім». До зустрічі у нових проєктах. Віталій Несенюк, експерт рубрики «Твій дім. Практика». Маніяк енерго та іншої ефективності. Постійно вдосконалює речі, які його оточують. У підсумку нашого сезону розповім про три найвдаліших рішення, про які ми розповідали. Перший, значить, рекуператор. Принцип роботи рекуператора полягає в тому, що він забирає нагріте повітря зсередини і за деякий проміжок часу нагріває внутрішній тепловий акумулятор. Потім він вмикається в зворотньому напрямку, забирає свіже повітря, холодне з вулиці, але це повітря нагрівається всередині самого рекуператора. Можу доповісти, що жодного разу за всю зиму я не відкривав жодного вікна в своїй квартирі, в своєму будинку. Другим пристроєм або способом є термоплівка, яка монтується на вікна. Вона дуже некоштовна, а по-друге, для її монтажу не потрібно майже ніяких інструментів. За допомогою звичайного фена натягується ця плівка і може працювати далі всю зиму. У мене є одне приміщення, досить таких важких умовах ця плівка працює. Це в ванній кімнаті вікно, і зараз її сухо, і нема конденсату. Це я можу стверджувати 100%. Третім рішенням було моє власне дослідження переробки сміття побутового. Вже 3 роки в нашій родині ми збираємо органічні відходи і їх накопичуємо в спеціальних баках на вулиці, котрі з допомогою спеціальних присадок переробляються на звичайний гумус і потім ми використовуємо його на газоні або у квітах. Це працює досить надійно. Є один принциповий мінус – те, що цей процес досить тривалий. Для того, щоб початковий мусор 100% переробити, потрібно приблизно рік.